Доброго ранку! З вами сьогодні Ханенко Ірина в ранковій рубриці «Майстер на всі руки». Сьогодні вам покажу більш такий сучасний комплект. Прикрас – це будуть у нас кульчики з ниток і кольє з ланцюжка. Для кольє нам знадобиться ланцюжок, шнурівка, стрічка, намистини, запальничка. А для кульчиків нам знадобиться чорний бісер, намистини, жилка, спеціальна нитка вже готова, швенз – основа для кріплення, шляпка, менший розмір намистини, золотистий бісер і ножниці. Зараз будемо виготовляти кольє. Беремо ланцюжок. Шнурівка поділена на дві частини по метру. Відступаємо для зав'язки десь 30 см, 25 см. І зав'язуємо. Ми зав'язали. Тепер беремо ланцюжок. І зверху вниз заплітаємо його стрічкою. Старайтеся гарно вкладати стрічку, щоб вона не запутувалась на ланцюжок. Після того, як ми заплели стрічку, будемо тепер її оздоблювати намистинами. Після того, як ми закінчили плетіння, нам потрібно наш виріб зафіксувати гудзом. Беремо ножнички і тепер залишки обрізаємо. Ось така у нас прикраса получилася. Тепер будемо переходити до сережок. Для того, щоб зробити кульчика, нам потрібно взяти одну маленьку чорну бісерину. Зараз ми населяємо меншу намистинку. Після чого ми тепер переселяємо ту саму першу намистинку. І ще раз проходимо з іголкою, ще раз так по колу. Ось таке у нас вийшло. Після того ми беремо 4 золотистих, після того беремо одну чорну і знову 4 золотистих. Після того ми пронизуємо наступну маленьку чорну бісеринку. Тепер тоді повторюємо 4 рази. Ось таку частину роботи ми проробили, тепер переходимо до наступних дій. Зараз тепер знизу до гори через 4 золотистих бісеринки пронизуємо до одної з чорних. Після чого беремо більшу намистину і пронизуємо через чорну. І так по колу. Oh, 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 oh
після того, як ми нанизили чорні намистини, ми знов повторюємо ті самі дії з золотистим бісером. Після того, як ми пронизили, тепер знову робимо вихід через золотисті бісеринки до чорної. Знову беремо чорні менші намистинки і по колу їх беремо, населяємо. Затягуємо наш виріб, щоб був похожий на кульку. Ось така у нас кулька вийшла. Тепер беремо, зав'язуємо і обрізаємо лишнє. Беремо металевий стержень, кісточку з ниток і просилюємо. Після чого ми беремо і пронизуємо через нашу кульку. Останній етап – прикріплення шванця. Ось така у нас сережка вийшла. Наступну сережку робимо таким самим методом. Сьогодні у нас вийшов ось такий чудовий комплект прикрас. І сьогодні з вами була я, Ханенко Ірина, в рубриці «Майстер на всі руки». До побачення!